У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі тривають новорічні вистави для дітей. Цього разу маленькими глядачами стали представники різних національних спільнот міста. Новорічне свято для дітей влаштували Рада національних товариств міста Миколаєва, Федерація Ліги змішаних єдиноборств «Mixed Fight Promotion» та благодійний фонд «Рух милосердя». Це один із традиційних щорічних заходів, що об'єднав дітей різного національного походження. В этом году мы установили, в принципе, рекорд. Почему? Мы посетили порядка 11 детских домов, и вот это мероприятие, это как одно из заключительных. Пусть наши детки растут только с улыбкой на лице и с теплотой в душе. Вот это самое главное пожелание на предстоящие годы в будущем. Святковий передноворічний настрій дітлахам дарували зі сцени. Чарівник смарагдового міста – вистава, яка захопила увагу малих глядачів від самого початку. Організатори запевнюють, найцікавіше ще попереду. 2017 будет намного интереснее, намного ярче, чем 2016, потому что у нас уже запланировано очень много экскурсий познавательных, много интересных путешествий с разными приключениями. Мы надеемся, что у нас получится отправить наших деток на учебу за границу, а это в Польшу, Грецию, Германию. Наступне свято від міської ради національних товариств відбудеться вже у березні наступного року. Це буде Східний Новий рік, Новрус. Мы все как большая единая семья. Самое большое пожелание – здоровья. Здоровья всем нашим деткам, здоровья, успехов и голубого неба над головой. Анна Бадіна, Олександр Пантелев, телевізійні новини Миколаївщини.